У Полтаві в одному з укриттів бізнес-центру відкрили безпечний жіночий простір. Опікується проєктом громадська організація «Дівчата». Клуб відкритий для жінок та дітей обох статей, але закритий для чоловіків, каже Дар'я Чекалова. Працюємо в Україні з 2019 року. І до повномасштабного вторгнення ми в основному працювали у сфері сексуальної просвіти. Коли почалася повномасштабна війна Росії, ми дуже сильно розширили нашу діяльність. Це простір, який буде функціонувати в рамках нашого спільного проєкту з ЮНІСЕФ, дитячим фондом ООН. Вони є донором цього проєкту. За допомогою тут можна звернутися до психологині, юристки чи соціальної працівниці. Послуги безплатні та конфіденційні, розповіла Чекалова. Для консультацій працюватимуть окремі кабінети. Багато питань, пов'язаних з трудовим законодавством, це звільнення або прийняття на роботу. Також це питання отримання певного статусу, правова допомога. Ми зараз їм роздаємо анкети, на яких вони висловлюють свої побажання, де в яких заходах хотіли брати участь. І в подальшому будуть, зареєструвавшись на нашому телеграм-каналі, який чітко подає на наших візитівочках, будуть обирати той захід, який буде цікавий і призначений час з'являтися. На консультацію чи групові заняття жінка може прийти з дитиною. Для цього у безпечному просторі створили необхідні умови. У нас завжди є маленький corner space для дітей, де є іграшки, де мама, коли приходить на консультацію, завжди може залишити свою дитину. У нас будуть різні майстер-класи, це від там малювання, це може бути в'язання, це може бути свічковаріння, ми розглядаємо, так, йогу, можливо, навіть захист себе. Ірина Цимбалова переїхала з Харківської області на Полтавщину в квітні минулого року. Про захід дізналась в соцмереж. Нові знайомства, як то, не знаю, відволіктися від подій зараз війни. Дома теж у нас троє діточок, для мене це вийти в світ. Лекції було б цікаво, малювання теж я люблю. Наталія Чернишенко також переселенка. На відкриття клубу прийшла з донькою Альоною. Ми опинилися в такій ситуації, ми з Херсону, дитини нема з ким спілкуватися. Ну тут дітки, якби це і радує. Такий безпечний жіночий простір вже діє у Бучі на Київщині. Протягом місяця з'явиться у Сумах, Харкові та Павлограді. Проєкт планують реалізувати до кінця цього року. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.